У форматі круглого столу пройшло чергове засідання громадської ради при районній держадміністрації. Присутні представники громадськості та посадовці обговорили реалізацію в районі концепції сприяння органами виконавчої влади розвитку громадянського суспільства. Про заходи, які районна влада і органи місцевого самоврядування реалізують для взаємозв'язку із громадськими об'єднаннями. В ході засідання було зазначено, що районною державною адміністрацією вживаються необхідні заходи в напрямку налагодження діалогу з інститутами громадянського суспільства та їх залучення до реалізації державної політики. Ми стремимося всі к громадянському обществу. А громадянське общество – це сьогодні та ціль, котрому має йти сам громадянин. Сьогодні кожен має подумати, що ми живемо в маленькому-маленькому світі. І від того, що ми вместе – не смотря, заискивая друг другу в глаза, а смотря в одном направлении, идем к решению проблем. За круглим столом обговорено було й питання щодо процесів реформування в районі галузей освіти та охорони здоров'я в контексті впровадження соціально-економічних реформ, ініційованих президентом України Віктором Януковичем. Начальник відділу освіти Анатолій Кременчуцький проінформував присутніх представників громадськості про основні напрямки модернізації освітньої галузі Кремінщини. Зокрема, в минулому році були створені 6 навчально-виховних комплексів – загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад. З одного боку, це дозволило поліпшити надання дошкільних освітніх послуг в окремих населених пунктах, з іншого – зберегти мережу загальноосвітніх закладів, незважаючи на зменшення кількості учнів. Другий напрямок оптимізації – це створення освітнього округу і опорної школи як ресурсного центру на базі Краснорічинської селищної школи. До 2011 року цей округ функціонував в якості експериментального. Планомірно проводиться робота щодо підвищення ефективності використання фінансових та матеріально-технічних ресурсів, які залучаються для забезпечення діяльності галузі освіти. В районі повністю вирішено питання щодо підвезення учнів та вчителів до шкіл району, завершена робота з інформатизації навчальних закладів, на часі завершення комп'ютеризації сільських шкіл. Економічний ефект від реформування медичної галузі району за підсумками 2011 року склав близько 3 мільйонів гривень. За інформацією головного лікаря районного медичного об'єднання Лариси Кульбач, протягом року було здійснено оптимізацію ліжкового фонду за рахунок з'єднання хірургічного та травматологічного відділень. На базі центральної міської лікарні сусіднього міста Рубіжнього створене міжрайонне пологове відділення, де кремінські жінки отримують необхідну допомогу. Відповідно, пологове відділення на базі Кремінського медичного об'єднання закрите. Проведена оптимізація надала змогу у 3 рази знизити малюкову смертність. Много было вопросов, недоразумений по поводу родильного дома, который у нас закрыт. По большому счету он не закрыт. В любой момент роженица, если есть такая необходимость, могут принять у нас роды. Но, к сожалению, всего у нас 2 врача-акушера. И на полставки работает уже акушер-пенсионер. Кременской район, я скажу, не хвастаясь, единственный, кто заключил договора, оплачивает Рубежанской городской больнице средства за обслуживание наших рожениц. У ході реалізації системи районного територіального медичного об'єднання скорочено й штат на 12 працівників молодшого та обслуговуючого персоналу. Протягом року проведено капітальний ремонт адміністративного хірургічного корпусів та дитячої поліклініки. Значну економію принесло й те, що котельня районної лікарні переведена в режим роботи на альтернативному паливі. Масляну на Кремінщині святкували тиждень. За народним звичаєм прощалися із зимою і зустрічали весну. Це свято хвали сонцю, любові і радості життя. У ці дні влаштовуються ігри, співи і бешкетування. Якщо лежить сніг, то це чудова нагода для змагання на санях. Гамір, крики, сміх та жарти мають на меті відігнати лихі сили. Педагогічно-учнівський колектив Кремінського професійного ліцею свято Масляни відзначив надзвичайно весело і, головне, з користю для здоров'я. На ліцеївському подвір'ї влаштували спортивні баталії між групами. Ежегодно мы проводим дни здоровья, зимние дни здоровья. Именно в феврале каждый год мы выходим сюда к нам на плац и вместе проводим зимние дни здоровья. Мы проводим соревнования, мы соревнуемся, мы, если позволяет снег, можем и, как сегодня был конкурс
конкурс снежных баб устроить. И сегодня соединились у нас традиционный праздник День здоровья, соединился у нас еще с таким праздником, как Масляная. И, конечно же, проводы зимы и встреча весны. Запалу і веселощів додав сніг, який дозволив і сніговиків на конкурс наліпити, і у сніжки погратися. А потім спортивні змагання, хоча й важкуваті на снігу щодо пересування, дозволили з'ясувати, хто все ж таки у ліцеї спритніший. Особливого азарту додало те, що учням активно допомагали розважатися вчителі й майстри виробничого навчання. Поки змагалися і визначали переможців, майбутні кухарі чеклували над млинцями, аби вони вийшли духмяними і апетитними. Власно, як це й годиться на Масляну. А якщо вже вирішили одразу й День здоров'я відзначити, то додали ще й для сили та витривалості смачної каші. Тим часом догоріла марена – символ лихих сил, а з нею, переконані ліцеїсти, підлетіли в небо погані оцінки і інші негаразди. А весна дасть початок новому відліку часу. Thank you.